В Естонії знайшли застосування місяцеходові. Тепер він доставляє їжу. Як маленька шестиколісна машина сама переходить дорогу і чи не заважається пішоходам? Дивіться в нашому сюжеті. Цього маленького шестиколісного робота створили дослідники космосу. Він мав збирати каміння на Місяці чи на Марсі, але натомість їздить вулицями Талліна. В НАСА заявили, робот для космосу не підходящий. Розробники місяцехода не розчарувалися, вирішили використати його для звичайних земних потреб. Тепер шестиколісник працює у ресторанному бізнесі, розвозить їжу. Для цього його навчили добре орієнтуватися у місті, оминати пішоходів та реагувати на червоний колір світлофора. Цей робот може рухатися сам, а також упізнавати місця, у яких він був раніше. Спершу він досліджує територію, а потім може рухатися цією територією без допомоги. Він використовує GPS і внутрішні камери, щоб орієнтуватися. Доставка таким от роботом коштуватиме для естонців 3,5 євро. Та розробники сподіваються згодом знизити ціну – утричі. Їжу на невеликій шестиколісній машині можна замовити за допомогою мобільного телефона. Робот привезе її у спеціальному відділенні, ще гарячою, а телефон сповістить, коли виходите на подвір'я за доставкою. Це все робиться за допомогою мобільного додатка. Ми можемо відслідковувати, де перебуває машина у певний час і чи довго ще їхати до клієнта. Робота поки що лише тестують. Згодом він стане більш автономним і навіть зможе спілкуватися з пішоходами. До прикладу, просити їх натиснути кнопку на світлофорі, щоб вімкнулося зелене світло. Зараз маршрут машини прокладають лише там, де кольори на світлофорах змінюються автоматично. Я думаю, зараз настав час, щоб почати використовувати роботів для доставки їжі та продуктів. Класно мати такий варіант. Я думаю, роботи зроблять ці послуги і ефективнішими, і цікавішими. Віталія Кошмарук, новини телеканал «Інтер».